Восьмирічна німецька вівчарка із кличкою Ідол – рушукова собака, розповідає військовослужбовець кінолог однієї з військових частин метро. Собака спеціалізується на пошуку та затриманні людини. Кінологічний взвод, він складається з майже з двох десятків осіб і з двох десятків службових собак. Наша основна задача – це охорона громадського порядку, служба з конвоювання. Так само ми залучаємося, службові собаки і особовий склад залучається до служби з ООС. У військовій частині чотири види службових собак, каже кінолог Дмитро. Є розшукові, патрульно-розшукові, з пошуку зброї, з пошуку вибухових речовин і одна спеціальна. Розшукові і патрульно-розшукові, вони нічим не відрізняються. Основне їхнє завдання – це затримання умовного злочинця, шукання людини по сліду, виборка речі, виборка людини по запаху. Службова собака з вибуху вибухових речовин шукає вибухові речовини, з пошуку зброї ви побачили, вона шукає зброю, боєприпаси. Спеціальна собака – це вона навчаєма собака. Чотирирічну бельгійську вівчарку із кличкою Тор тренує для несення служби у зоні бойових дій, розповідає військовослужбовець Дмитро. Каже, собака знайшла схрон з боєприпасами. Виявлення вибухових речовин, боєприпасів та зброї. В автомобілях, в приміщеннях. Під час виконання службових завдань в районі операції об'єднаних сил ми відпрацьовували на мобільному блокпосту і знайшли схрон боєприпасів. Я його просто спустив погуляти, він бігав, і я побачив, що він лежить в траві. І я зрозумів, що він просто так завжди позначає, я зрозумів, що він щось знайшов, я допів своєму старшому, він підійшов, подивився, і боєприпаси, і граната. Собаку породи Марінуа Жасмін подарували львівські волонтери у віці 2 місяців, розповідає військовослужбовець Володимир. Досить добре вони показали себе в зоні АТО. У нас є вже теж в частині такі породи. Вони виконували бойову службу в зоні. Сподіваємося, через місяців 6, може 8, також вона вже буде здібна і зможе виконувати бойову службу. А на даний час вона проходить таку реабілітацію. Оскільки вона дівчинка, з колективу її добре прийняли тільки мальчики. За місяць занять Жасмін навчилася найпростіших команд, каже Володимир. Тільки сидіти, лежати. Це все-таки зараз на даний момент вона навчається за допомогою там м'ячика чи лакомства якогось. Оскільки вона такого малого віку, волонтери також надали чисто для неї спеціальні консерви. Собачі, там є м'ясо, тобто консерви дуже добрі, і на даний момент кормимо тільки консервами. Як свідчить досвід наших військовослужбовців та практичні результати, виконання службово-бойових завдань із залученням службових собак значно підвищують ефективність та результати, зокрема служби з охорони громадського порядку. Собак годують спеціальним кормом двічі на день, говорить кінолог Дмитро. Михайло Жило, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.